Шановні колеги, ми розпочинаємо роботу нашого парламентського круглого столу. Я хочу з великим задоволенням надати перше слово для виступу автору законопроекту про мораторій на експорт лісу-кругляка, одного з ключових ідеологів і промислового розвитку України, і захисту українських лісів, лідеру фракції Радикальної партії Олегу Валерійовичу Ляшку. Будь ласка. Перш за все, я хочу подякувати за можливість виступити перед такою поважною аудиторією, донести нашу позицію. І також дякую Віктору Галасюку, який небайдуже, який, як ви бачите, відстоює інтереси українців, і наша політична сила тому й добивалась прийняття цього закону. Я дякую всім депутатам парламенту, незалежно від якої політичної сили, які голосували за те, щоб прийняти цей закон. Чому для нас це важливо? Тому що заборона вивезення з України необробленого лісу-кругляку – це правильний державницький акт. Коли сьогодні від нас Європа, яка на словах розказує, що вони хочуть, щоб українці були сильними, щоб Україна була заможна, а водночас вони розказують, вдайте нам необроблений ліс-кругляк. Для чого вам наш необроблений ліс-кругляк? Якщо вам треба наш ліс, привозьте сюди деревообробне обладнання, ставте меблеве устаткування, створюйте тут робочі місця для українців. Ні, вони кажуть, ми вам дамо хабаря, 600 мільйонів євро, за який ми потім будемо розраховуватися наступні покоління українців мільярдами. Але ви віддайте нам необроблений ліс. За чий рахунок вони хочуть цей ліс? Паразити. За наш рахунок, за рахунок робочих місць наших українців. Тут ходить по Верховній Раді новий посол Євросоюзу. То він, очевидно, це я не пам'ятаю, як його там, Боттичеллі, Мігренеллі чи Гангренеллі. То він вважає, що його головне завдання – це скасування мораторію. І ходить обробляти депутатів, викликає до себе. Як колись в райком, в обком викликали, тепер посол викликає і ставить завдання депутатам. То я тому послу хочу переказати, що якщо йому треба наш ліс, ми його в стружку і стругаємо, і відправимо в Євросоюз в необробленому вигляді. Тому що позбавляти українців можливості заробляти, годувати свої сім'ї – це злочин. Я думаю, що ви обговорите. Цифри свідчать. Мораторій діє, завозиться нове обладнання, збільшуються доходи державного бюджету, створюються нові робочі місця для українців. Я нещодавно був на Вінниччині, там інвестор, до речі, поляк, за 10 років вклав 100 мільйонів євро. Я його питаю, якщо скасувати мораторій, що буде? Каже, знову буду, як раніше, бігати, шукати, де взяти ліс. Тому що через корупційні контракти укладають, необроблений ліс вивозять, людина вклала 100 мільйонів євро, не може знайти лісу. А зараз, каже, завдяки цьому мораторію, 14 гектарів землі під нове виробництво взяв, 30 мільйонів євро знову вкладує, 300 вінничан отримають роботу. Яким треба бути дураком, щоб забирати в людей роботу? В обмін на кредити. Ми самі заробимо, якщо вести правильну економічну політику, а не політику жебрацтва, політику побирання. Своїх залишаємо без роботи, потім йдемо за кредитами, які невідомо як вертати. То єврокомісар по торгівлі приїжджає, зустрічається з прем'єр-міністром. Потім за результатами зустрічі з прем'єр-міністром повідомлення. Домовилися про збільшення квот на постачання української продукції до Євросоюзу. І дивимося, про що домовилися. Збільшення квоти 500 тонн томатів. Єврокомісар, зустріч з прем'єр-міністром на 500 тонн томатів збільшення квоти. Да квитки туди-назад для єврокомісара, очевидно, дорожчі, ніж ті 500 тонн томатів. Хіба це державницька політика? І взагалі, що стосується угоди про зону вільної торгівлі. Ми вважаємо, що вона має бути переглянута. Ми вимагаємо цього від уряду, тому що квоти, які там встановлені, вони мізерні. І вони не дають нам можливості, реально угоди про зону вільної торгівлі немає. Є така шпарина, куди ми носа свого просунути не можемо. Так от від нас, нас намагаються переробити в сировинний придаток, перетворити Україну. Ліс необроблений їм віддай, землю віддай, все на світі віддай. А вони нам взамін кредити дадуть, які ми потім будемо вертати з процентами. І вони розказують, що це допомога. Не треба нам такої допомоги, заберіть її собі, ту допомогу. А нам дайте можливість нормально працювати, створювати робочі місця. І тут дуже важливо.
Мораторій – це був перший крок для того, щоб зупинити це варварство. А далі ми вимагаємо, цілий ряд депутатів, ми підписалися, автори законопроекту, для того, щоб стимулювати деревообробну промисловість, відновлення меблевої промисловості, якої фактично немає в Україні. Ми зараз добиваємося прийняти закони і звільнити від сплати ПДВ і імпортного мита нове технологічне обладнання. Я, шановні виробники, до мене підходили львів'яни, інші, я хочу вас запевнити, перше, в парламенті немає голосів і не буде за скасування мораторію на вивезення лісу-кругляку. Тому я кажу вам, дивіться з упевненістю в завтрашній день. Вкладайте інвестиції, шукайте можливості, а ми вас підтримаємо і допоможемо. Ми скасуємо ПДВ, ми скасуємо імпортне мито, і це мінус 30% від вартості нового технологічного обладнання. Беріть, домовляйте з європейськими партнерами, а вони до вас самі прийдуть. Їм немає куди діватися, вони свій ліс не хочуть рубати. А є, і без роботи вони не хочуть, тому вони, голубчики, самі прибіжать до вас. А ми їм створюємо для цього умови, скасовуємо податки, даємо можливість заробляти. Беріть, приходьте, заробляйте, але тут, в Україні, даючи робочі місця українцям і даючи можливість вам заробляти. Наступне. Зараз нам розказують, що альтернатива мораторію – це законопроект, який підготував уряд. Нам пропонували, у мене була з цього приводу зустріч з прем'єр-міністром, і з Віктором Галасюком ми зустрічались, де ми обговорювали цей законопроект. Я хочу запевнити вас, шановні представники галузі, цей законопроект не вирішує проблеми жодної, тому що там встановлюються фактично корупційні механізми. Ну, наприклад, пропонується запровадити квотування вивезення лісу. Хто чемодан грошей заніс, тому й дадуть квоту. Ми вже бачили квотування металу, металолому і усе інше. Наступне, пропонується скасувати відшкодування ПДВ на вивезений ліс. Так ціна його і так занижена. Скасування ПДВ не вирішує жодної проблеми. Тому ми вважаємо, що єдина альтернатива мораторію, якщо вони його хочуть скасувати, це запровадження експортного мита. Мінімум 50 євро із куба лісу. Оце може бути альтернативою, але вони на це не йдуть, бо кажуть, що це протирічить умовам угод із Євросоюзом і СОТУ. А я питаю, а для чого нам такі угоди, які протирічать національним інтересам України? А для чого нам такі угоди, які забирають в українців роботу? А для чого нам такі угоди, відповідно до яких у нас вже лисі Карпати, лиса моя рідна Чернігівщина, Житомирщина і інші лісові області? Ми скоро той ліс у музеї разом з динозаврами будемо бачити, з такою політикою, яка проводиться. У проєкті бюджету на наступний рік, до речі, я вас інформую, щоб ви знали, уперше за 200 років не передбачено жодної копійки на відновлення лісових насаджень. При Гітлеру відновлювали лісові насадження, а при нинішній владі грошей немає. То про яке майбутнє ми можемо говорити? Я вже не говорю за Східні області, за Південні області, де питання висадження лісу – це збереження родючості земель. Це стратегічні питання. На превеликий жаль, ті, хто сьогодні дерибанять ліс, дерибанять воду, дерибанять землю, їх не цікавить стратегія. Їх цікавить, сьогодні беруть кредити, завтра ті кредити вилазять на офшорних рахунках, а ми потім, наші діти і онуки, за це розраховуємося. Тому не лісу їм, а колоду межи очей. Хай хочуть нашого лісу, хай беруть, ставлять обладнання і заробляють. Я бажаю успіху цій велелюдному стратегічному заходу. І в мене до вас одне прохання, дорогі однодумці. Не будьте байдужими. Не сидіть, не чекайте з моря погоди. Надо показувати зуби. Надо захищати робочі місця, свої, свою галузь, своїх людей, свої інвестиції. До речі, що стосується інвестицій. Європейці, коли вимагають, Єврокомісія, коли вимагає скасування мораторію, то вони ж і проти своїх інвесторів діють. Багато людей повірили, європейців принесли сюди в Україну інвестиції, а тепер що вони будуть робити з тими інвестиціями? Тобто вони навіть не тільки проти нас діють, а ще й проти своїх інвесторів, які прийшли сюди і повірили. Тому я вас запевняю, з такими потужними депутатами, які тут представлені, і величезна сила людей у парламенті усвідомлюють збереження наших лісів.
Ми не дамо скасувати мораторій. Ми доб'ємося скасування ПДВ і імпортного мита на нове технологічне обладнання. Ми зробимо все можливе для того, ми відновимо в державному бюджеті програми відновлення лісових насаджень. Ми передбачимо добиватимемо в державному бюджеті здешевлення кредитування на створення нових робочих місць у деревообробній галузі. І тому, будь ласка, з упевненістю дивіться в завтрашній день. В нас ви маєте надійних союзників. Тому що ми захищаємо, хтось там каже, у Галасюка якесь деревообробне підприємство, може в мене щось там є. Да, у мене є. Не деревообробне підприємство, а вся Україна, про яку ми з вами маємо дбати. І створювати для українців робочі місця. І давати можливість годувати своїх дітей. А не у бомжів перетворили всю країну. Дякую вам за увагу, бажаю плідної роботи. На жаль, шановні друзі, маю покинути вас, бо о 12 в мене зустріч з Святішим Патріархом Філаретом, де я від вашого імені передам йому вітання і переконаний, що він так само підтримає нашу боротьбу і за ліси, і за робочі місця для українців. Ні метра рідної землі, відступає немає куди, за нами Карпати, за нами наш ліс. Дякую. Так. Дякую, Олег Валерійович. Спасибі. Дякую, шановний Олег Валерійович, що знайшли час і за ту принциповість, з якою ви завжди відстоюєте позиції українських виробників, якої б галузі це не стосувалося.